Доброго дня! Вітаю вас на каналі Фіалочка-Вязалочка. Цього разу я вам презентую ось такий чудовий сорт. Це новинка від Наталії Козак 2020 року, тобто цього року. Купувала я листочок у пані Наталії. Листочок дав одну дітку, і вона ось перед вами. Дітка відразу гарно запасинкувалась. Росла вона в мене на фітилі, пересадки я робила 2 рази, це не рахуючи відсадки від материнського листа. Ось, росте на фітилі, на підвіконні, чудовий сорт. За описом, це середньозелене, трішки видовжене листя. З строкатістю типу Tommy Low. Я помітила, що за прохолодних умов він видає ще третій колір строкатості, тобто не тільки зелений і білий, а ще й салатовий. Ось такі листочки є у всіх маленьких пасенків. Ось, а у старих ні. Квіточки анютки, звичайні, класичні, з легко хвилястими пелюсточками. Вічко вона має блакитну, фуксієво, рожеве, бордове. Чому так? Тому що за різного освітлення вічко різного кольору. Коли пасмурно на дворі і вона стоїть на підвіконні, вічко майже синього такого відтінку, блакитного гарного. Коли фотографую під більш теплим світлом або за сонячної погоди, вічко бордове. Тому ось такі дивні відтінки, але вічко гарне, ніжне і переливається. Ось. Супер. А також деякі із... Зараз покажу. Вона має зелень. На квіточках трішки, але має. Ні. Відео не видно на відео. Ось. Це плюс до цього сорту. Причому не маленький. По-перше, він не опадашка. А по-друге, завдяки того, що є зелень на квіточках, вони стоять довше. І вони мають розмір більший. Ось, вони розпускаються взагалі ось такими малесенькими. А потім виростають. Зараз знайду стару квіточку. Ось, до ось такого розміру. І ця квіточка, бачите, вже прим'ята. Я її фотографувала. Але сидять. Ось такий чудовий сорт. Далі, звичайно, по мірі знайомства з цим сортом я буду доповнювати інформацію, але поки на фітилі себе почуває чудово. На рахунок розмноження, ну, один з одного ще поки, ну, середній, можна сказати. На рахунок спортів я також мовчу, тому що я не знаю. Ось, ну, пасинкується добре, як для першої спроби. На рахунок температури стояв він у мене на підвіконні в самі спекотні дні. І, в принципі, не попалились листочки, не попалились квіточки. Але за останні 2 тижні мені прийшлось прибрати з підвіконня, тому що він почав розпускати свої квіточки під листочками. Тобто був очевидний пересвіт. Забагато світла для цього сорту. Майте на увазі. Ну, ось так. Ось таку красу маємо. На цьому все. Дякую за увагу.